Я понял. Я понял, я понял. Вы бережете девчат от прапора. Что там рвется? Что там рвется? Не, не рвется, вода уже. Это запалили. Сплава. Там вроде есть, но... Так, а ну давайте мы его трохи... Спасибо большое. А мы перейдем. Слава Україні! Хто не тримає прапор, той буде себе не так почувати на цьому заході. Підійдіть кожен, візьміть за краєчок. Хай Москва!